отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Два тижні тому у цій студії ми зустрічалися з сайтом пошуку роботи Work.ua, які тоді спільно з бригадою Національної гвардії Азов почали, Національної гвардії Азов почали дуже цікавий експеримент, що називається «Війську потрібні різні професії». Полк Азов почав шукати собі бійців, і не тільки бійців, а людей різних професій служити у цьому полку через сайт пошуку роботи. Тобто нормальна схема рекрутингу. Отож, два тижні тому ця історія почалася, а як вона розвивається і наскільки це ефективно, зараз будемо дізнаватися у Ярини Ключковської, директорки з комунікації сайту Work.ua. Ярино, вітаю. Доброго ранку. Ірино, два тижні, здається, достатній термін, щоб перші підсумки якісь зробити. Отож, є якісь цифри? Скільки людей хоча б зацікавилися оголошеннями полку Азов на сайті пошуку роботи? Так, цифри є, цифри хороші. Нам приємно бачити великий інтерес. Всі вакансії полку, насправді бригади. Бригади, 12-та бригада спецпризначення Національної гвардії України. Азов, тобто це не зовсім ЗСУ, але так, Нацгвардія. Але це все військовослужбовці. І оце насправді найбільше питання для людей, тому що вони найбільше цікавляться, чи дійсно військова і треба мобілізувати, чи ні. І так, це військові вакансії і треба мобілізуватися. Але відгуки дуже хороші. Кол-центр Азову отримує велику кількість дзвінків. У нас було опубліковано вакансії за 28 напрямками, тобто фахами. В середньому кожна вакансія мала 10 тисяч переглядів. Це дуже багато. Це в десятки, сотні разів більше за більшість вакансій на нашому сайті. Інтерес величезний. Найбільш популярною виявилась вакансія діловода. Настільки популярною, що її вже закрили, тому що кількість кандидатів вже набагато перевищує кількість вакансій, куди можна зайти. А решта ще досі триває відбір. І там є вакансії, які користуються попитом і серед умовно цивільних спеціальностей, як, наприклад, водій екскаватора, але так само і стрільці. Люди дуже активно цікавляться цими можливостями. І ми бачимо, що ця історія тільки наростає. І навіть якщо далеко не всі подзвонили, далеко не всі пройдуть відбір, але все-таки велика кількість людей починає про це думати. Вони починають думати про військо як про роботу, як про кар'єрну можливість, як про спосіб використати свої можливості і свої сильні сторони. Ну, я з ваших слів зрозумів, що бригада АЗОВ може не просто розраховувати на закриття вакансій, а ще й на конкурсній основі, бо подається більше людей, наприклад, на діловода, тож, ніж можна прийняти. І до слова, пані Ярино, цього тижня держава в особі заступниці міністра оборони Наталії Калмикової теж заявила, що вони хочуть пробувати імплементувати такий спосіб рекрутингу до Збройних сил. До вас зверталися поділитися досвідом з цього приводу? Так, зараз триває спілкування з Міністерством оборони. Вони вже підписали меморандум про співпрацю з агенцією з працевлаштування «Лобі-Ік». Це наші партнери, у них теж є дуже хороший досвід працевлаштування для різних бригад і інших підрозділів ЗСУ. В них трошки інший підхід, ніж у нас. Вони більше шукають в ручному режимі. У нас це автоматизовано майданчик для зустрічі. Але так, ми дуже радо попрацюємо з Міністерством оборони. І сподіваюся, незабаром у нас будуть з цього приводу новини. Ну, якщо будуть новини, то ми сподіваємося їх почути у нашому ефірі. Дякую, пані Ірино. Домовилися, ловлю на слові. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Ярина Ключковська, директорка з комунікації сайту Work.ua, який допомагає бригаді Азов Нацгвардії шукати і бійців, і працівників, і різних людей, які всі потрібні зараз у Збройних силах. Далі.